Доброго дня, шановні учасники такого цікавого заходу. Все-таки необхідно розвивати аграрний університет, щоб він став центром нашого землеробства на Сумщині і не тільки на Сумщині. Компанія Doug Farming представила трактор KCH Puma 155 для демопоказів. Всі, хто присутній, можуть в порядку живої черги найому час на цьому полігоні зробити демопоказ, проїхатися, всіх запрошую. І скажу так, що якщо вам необхідне консультація по техніці, підбір знарядь, будь ласка, звертайтеся, Чернігівська 14, Doug Farming. Хай вам щастить. Спасибі. Сьогодні на нашій базі проходить унікальний захід. Це захід співпраці бізнесу, виробників техніки і навчальних закладів по співпраці, по підготовці спеціалістів робітничих професій. В цьому процесі дуже активно бере участь і компанія «Фармінг». Я дуже вдячний і керівництву компанії «Фармінг», і особисто Антону Сідьорку, бо дійсно він активно працює в системі цієї підготовці, і його техніка, і техніка фармінга дає можливість зараз нам готувати якісно спеціаліста, як інженера, технолога, так і робітника, який буде працювати в виробництві на цій техніці. Тому я надіюсь на те, що наша співпраця тільки буде поглиблюватися, і це буде вигідно як для нас, так і для фармінгу, так і для бізнесу, яке, в якому працює ця техніка. Дякую.